Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник і про події п'ятниці від наших журналістів дивіться далі у випуску. Починаємо випуск з коронавірусної статистики. За минулу добу на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 52 нові випадки COVID-19. Найбільше захворілих у Дніпрі – 33 людей. Також занедужили мешканці Павлограда, Новомосковська, Кам'янського, Нікополя, Покрова, Жовтих Вод та Дніпровського району. А в Україні зафіксований черговий антирекорд. Захворіли понад 2700 українців. Найбільше випадків у столиці, а також Харківській, Одеській, Тернопільській, Львівській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Наразі червоний рівень встановлено у 29 адміністративно-територіальних одиницях, помаранчевий – у 89, жовтий – майже у 140. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Встановлення відповідних рівнів епідемічної небезпеки є суто, береться до уваги, суто епідеміологічна ситуація в адміністративно-територіальній одиниці. А саме кількість нововиявлених випадків на 100 тисяч населення за 14 днів. Дуже легко рахується. Берете кількість захворівших в вашому місті або районі за останні 14 днів, множите це на 100 тисяч населення і ділите на кількість відповідно людей, які мешкають в районі або в місті. І рівняєте це з показниками, які встановлені в державі. В залежності від того показника, який у вас вийшов, ви бачите, до якого рівня епідемічної небезпеки може потрапити то чи інше місто, той чи інший район. Дніпропетровщина може вийти із зеленої карантинної зони, і на регіон чекають більш жорсткі протиепідемічні обмеження. Про це заявив очільник обласного департаменту охорони здоров'я Валерій Сердюк. За останні два тижні кількість захворілих на COVID-19 зросла в рази. Відповідно, збільшується і кількість контактних осіб. Усе через внутрішню міграцію населення, літній відпочинок і недотримання карантинних норм. Найбільш загрозлива ситуація у Кривому Розі та Дніпрі, кажуть у департаменті. Дніпро вже найближчим часом може опинитися в жовтій зоні. У місті понад 37 активних хворих на 100 тисяч населення. Залишилось всього 2% до 40. Крім того, завантаженість ковідних ліжок у 21 та 16 лікарнях перевищує 50%. Мы имеем на сегодняшний день, буквально за последние две недели, в 10 раз увеличение заболеваемости, инфицируемости и заболеваемости людей по поводу ковида, то это должно настораживать, потому что каждый заболевший, он еще дает еще плюс 4 контактных. В ближайшие две недели, если мы не сможем сбить вот этот вот наплыв наших пациентов, то я думаю, что к концу сентября мы можем спокойно перейти уже и в оранжевую зону, а там недалеко и красная зона. Законно чи за домовленості? У Дніпропетровській філармонії оновлення керівного складу. Колишній директор Ігор Хініч звільнився. На його місце призначили виконуючого обов'язки, обрали й нового художнього керівника симфонічного оркестру. Такі зміни обурили представників спільноти «Друзів філармонії», яка допомагала закладу. Її представники переконані – конкурси на посади керівників формальні і переможці вже давно визначені. Юлія Демченко намагалася розібратися в ситуації. Обласна філармонія імені Когана нещодавно оновилася ззовні. Про колишній облущений фасад не нагадує нічого. Зміни є і всередині. А от нещодавно хвиля оновлень докотилася і до керівного складу. Директор Ігор Хініч за станом здоров'я звільнився. На його місце виконуючим обов'язки призначили Олександра Хасапова. Той вирішив, без художнього керівника симфонічного оркестру не обійтися. Провели конкурс. Претендент був лише один – Айдар Турибаєв. Він і переміг. Конкурс відбувався по всіх нормах законодавства, яким передбачено проведення такого роду заходів. Якщо конкурс на заміщення вакантної посади, і, зокрема, творчої посади, то одна кандидатура чи декілька – це не має ніякого значення. Такі призначення обурили представників спільноти «Друзів філармонії». До її складу входять підприємці, які протягом двох років допомагають філармонії. Завдяки їхній підтримці у закладі оновили фоє, з'явився коштовний рояль вартістю 200 тисяч доларів,
Кажуть, з обласними керманичами почали працювати над проєктом реконструкції. Нині шоковані змінами керівного складу і переконані, процедура їхнього обрання була далека від прозорої. Вийшло розпорядження голови облради про конкурс, про склад конкурсу комісії. І в цьому складі конкурсу цікавим було те, що три кандидати від громадських об'єднань, які збирають за конкурсом, буде присутні, називається «Союз греків України». І більше нема. А при аналізі через всі відкриті дані про те, що Хасапов, який зараз є виконуючим обов'язки філармонії Дніпра, є першим міністр-президентом цієї громадського об'єднання. Спільнота «Друзі філармонії» мають зауваження до представників конкурсного журі. А от посаду художнього керівника симфонічного оркестру, яку впровадив Олександр Хасапов, виконуючи обов'язки директора, вважають зайвою. Мовляв, раніше ці обов'язки виконувала диригентка оркестру Наталія Пономарчук. Під її керівництвом він став одним з найкращих в Україні. Слово «філармонія» стало модним вперше. І, звісно, не буде преувеличенням сказати, що люди, коли вибирали оркестр, вибирали програму, куди піти, вони на афіші всегда смотрели, кто дирижер, все-таки чаще всего выбирали, когда это была Наталья Пономарчук. І хоч Наталія Пономарчук, як і раніше, працюватиме диригентом, заклад, як і раніше, планує масштабну концертну програму, а представники спільноти «Друзі філармонії» продовжать допомагати музичній установі, у творчих колах переполох. Одні прагнуть змін і готові прийняти нових керівників, інших обурює непрозорість процесу їхнього обрання. Юлія Демченко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Дістали з вогню. У Дніпрі на вулиці Фосфорній зайнялася п'ятиповерхівка. Пожежа виникла на балконі двокімнатної квартири на четвертому поверсі. Вогонь миттю перекинувся на п'ятий поверх. Густий дим охопив будинок. Вогнеборці провели розвідку та дістали з вогню 43-річного чоловіка. Його госпіталізували із сильними опіками. На жаль, чоловік помер у лікарні. До місця пожежі було направлено два відділення та автодрабина. По прибуттю на місце в складі ланки ГДЗС було врятовано особу чоловічої статі та передано працівникам ШМД. Пожежа ліквідована у 17:13. Приборкували вогонь і в Павлограді. На вулиці Дмитра Єверницького зайнялися одноповерхові будинки. Пожежа сталася на відкритій території через загоряння сухої трави. Сильний вітер миттєво розповсюдив вогонь. Полум'я миттєво перекинулося на житловий сектор і охопило два одноповерхові будинки. Вони згоріли вщент. Загиблих та постраждалих немає. Прориви каналізації, постійні відключення води. Мешканці двох багатоповерхівок мікрорайону Романкового у Кам'янському страждають майже 10 років. Усе через стару мережу водопостачання та водовідведення. У міськраді наголошують, багаторічну проблему рішають. Реконструкція системи вже стартувала. Завершити роботу планують за місяць-півтора. Проєкт підготували, реконструкцію розпочали. У Кам'янському стартували роботи з відновлення системи водопостачання та водовідведення двох багатоповерхівок у мікрорайоні Романкового. Ці дома були запітані по водопроводу і збрасували каналізаційні стоки на каналізаційно-насосну станцію, яка знаходилася на території профілакторії Дніпровській. Профілакторія Дніпровській зараз знаходиться в стадії банкротства. Насоси не працюють уже багато років, постійно йдуть перебої з водою. Жителі будинків 17 та 18 по вулиці Гастелу кажуть, у міськводоканалі вже забули, як воно, коли в будинку постійно є вода, а аварії не порушують нормальний ритм життя. Для них же останні 10 років після закриття профілакторію – суцільне випробування. Жителі стали заложниками тої ситуації, яка склалась на даний момент на санаторії Дніпровській. Звісно, допомагали своїми силами, якщо случали засори, виїжджали, устраняли. Якщо случались пориви, навіть на території санаторії Дніпровській, ми розуміли, що жителі залишились без води, тому водоканал виїжджав, устраняв вже за власний кошт своїми силами, устраняв аварійні ситуації в будь-яке час суток, зимою. Щоб нарешті вирішити проблему з водопостачанням та водовідведенням, міська влада розробила проєкт реконструкції та будівництва нових комунікацій. Він передбачає врізання мереж в інший напірний водовід, а також зведення невеликої насосної станції для відводу стоків в існуючі мережі міськводоканалу. Завершити всі роботи планують протягом місяця-півтора. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». У
Будинок з бульбашок – єдиний у своєму роді будинок з бетонних бульбашок, виставлений на продаж в Австралії. За незвичайну нерухомість власники хочуть виручити майже 2 мільйони доларів. Площа дому – понад 1000 квадратних метрів, у ньому 20 кімнат, а побудували його 39 років тому, пише видання «Дизайн Бум». У незвичній нерухомості 11 бетонних бульбашок-куполів від 4 до 8 метрів у діаметрі. На території розташований гараж і майданчик для гольфу. На цей час це всі новини. Бажаю вам у житті натхнення та нових цікавих ідей. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!